Пані Раїса голосувати піде. Каже, штрафувати її б не стали, бо обирати президента ходить завжди. Це робить заради майбутнього дітей і онуків. Хорошої житті, щоб робота була їм. У них ж роботи молодіжі зараз немає. От, щоб було де жити. Ще ж не всіх же ще квартири. От це мені дуже хочеться. Щоб діткам усім було хорошо, і маленьким, і більшим. За кордоном за неявку санкції різні. Наприклад, в Аргентині штрафують від 20 до 200 доларів. Окрім цього, не дозволяють 3 роки працювати у держструктурах. У Люксембурзі тих, хто проігнорував голосування, теж карають. Уперше стягують 80 євро, а наступного разу – утричі більше. А у Пакистані, крім грошей, ще й відправлять на виправні роботи. Та Греція побила всі рекорди. Прогуляв вибори – потрапиш за грати. Мінімум на місяць. Моніка живе у Польщі. Там громадяни обирають президента неохоче. І покарання за це не передбачене. З 89-го року в нас ніколи не було високої явки на виборах. Це завжди менше 50%. Люди не відчувають, що це обов'язок. Це скоріше вважається правом, ніж обов'язком. І деякі люди вирішують ним не користуватися. Мені здається, це тому, що вони відчувають, як вони голосують, не впливає на їх реальність. А це вже Україна. Володимир голосувати не буде, бо не визначився з кандидатом. Покараннями його не залякати, а якщо штрафувати, то всіх жартує чоловік. І тих, хто ходить на вибори, і хто ігнорує. Немного чисто символічно. І тих чисто символічно. Ну, тільки щоб була б якась прибуль нашому государству. Та поки за неявку на голосування в нашій країні жодних санкцій. Усе добровільно. А ось це моя виборча дільниця. Тут я вже обирала міського голову та депутатів, а сьогодні – президента. І неважливо, штрафують за це чи ні, бо кожен голос важливий. Від нього залежить майбутнє країни. Виборчі дільниці відкриті до 20-ї вечора. Валерія Семічихіна, Артем Карабицький, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».